Сьогодні в нашій клініці провели чергове дослідження пацієнта з приводу храпа та обструктивного апноe сну. Пацієнт жалівся на епізоди храпа та затримки дихання під час сну, тобто обструктивного апноe. Під час самого тесту було виявлено причина цієї патології – це відсутність носового дихання через гіпертрофію нижніх носових раковин, наявність такої патології в кіста Торвальда та збільшених металиків через хронічний тонзиліт. Пацієнту було запропоновано певне хірургічне та медикаментозне лікування, після отримання якого він може позбутися цих проблем.